У мережі з'явилася інформація, що у стінах Волинської обласної військової адміністрації була масштабна перевірка зі столиці. Відтак, нібито, навіть затрусилися чиновницькі стільці. Щоправда, у прес-службі адміністрації зазначили, що їм невідомо про таку перевірку. Тим не менш, є інформація про можливе звільнення із посади першого заступника голови Волинської обласної військової адміністрації Сергія Мовенка. Щоправда, за станом на вечір п'ятниці 1 листопада відповідного наказу про звільнення не було. Подейкують, що на місце начальника адміністрації теж є кандидатура із числа місцевих силовиків. В офісі поки не підтвердили, але і не спростували звільнення Сергія Мовенка. Хай би як там не було, це ж буде все видно у встановлений спосіб, у звичний спосіб. Ага, тобто на сайті, так, буде опубліковано? Так. А коли? Я не можу вам, я не можу прогнозувати і не можу нічого з цього приводу сказати. Ну, воно у звичний спосіб, воно з'явиться, коли з'явиться, якщо з'явиться, я ж не можу нічого поки підтвердити. Наші журналісти стежать за цією ситуацією і у понеділок побачимо і розповімо, хто після цих подій прийде туди на роботу, ну а хто ні.